ефірі ранкові новини на телеканалі «Конкурент ТВ». Волинь втратила ще 5 героїв. На Волині у річці втопилася 1-річна дівчинка. Перерізала собі горло і стрибнула у воду. Деталі смерті жінки у Луцькому парку. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 7 серпня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову говоримо про втрати. Стало відомо про смерть захисника Валерія Шевчука. Воїн 1981 року народження, був родом із села Городок. Став на захист держави від російського окупанта в лютому 2023 року. У квітні 2023 року в ході ведення бойових дій у Донецькій області отримав поранення. Тривалий час проходив лікування у військовому госпіталі, згодом реабілітацію. Не стало захисника 5 серпня. На війні загинув і волинянин Віталій Кухарчук. 44-річний молодший сержант був родом із Ковеля. Чоловік пішов на війну добровольцем в перший день повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Був бойовим медиком 100-ї окремої механізованої бригади. Герой трагічно загинув 2 серпня 2024 року внаслідок мінометного обстрілу поблизу міста Торецьк Донецької області. Ще одна трагічна звістка надійшла на Волинь. На війні загинув Василь Панасюк. Воїн 1990 року народження, був родом із села Холоневичі. Захисник був призваний до лав Збройних сил України 3 травня 2024 року. Служив на посаді стрільця-помічника-гранатометника. Солдат загинув поблизу села Першотравневе Харківської області внаслідок ворожого обстрілу. Також на війні загинув володимирчанин Артур Кушнір. Воїн до останнього подиху захищав свою батьківщину. Життя 27-річного молодшого лейтенанта обірвалося на Харківщині внаслідок артилерійського обстрілу. Окрім того, не стало 53-річного молодшого сержанта Леоніда Остап'юка із села Печи Хвости Луцького району. Захисник 1970 року народження вступив до лав ЗСУ 13 липня 2024 року. Служив на посаді водія-санітара медичного пункту Стрілецького батальйону. Життя молодшого сержанта обірвалося у Сумській області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих та померлих героїв. Шокуюча новина сколихнула усю Волинь. У річці втопилася маленька дівчинка. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили у Нацполіції. Відомо, що трагедія трапилася у селі Липа Берестечківської громади 5 серпня. Відомо, що дитині мало виповнитися 2 роки. Гуляючи, дівчинка підійшла до річки і впала у воду. Наразі тіло скеровано на судово-медичну експертизу. Ще один моторошний інцидент стався у Луцьку. У Центральному парку імені Лесі Українки знайшли тіло жінки, яка покінчила із життям. Трагедія сталася 6 серпня. Деталі у сюжеті. Шокуюча новина у Луцьку. Стало відомо про жахливу смерть жінки саме на цьому місці, у Центральному парку імені Лесі Українки. Що ж трапилося насправді, будемо з'ясовувати. Трагедія трапилася 6 серпня у Луцьку. На місці, де сталася моторошна подія, видно величезні калюжі крові. Лучанин Валерій каже, що бачив, як правоохоронці забрали тіло. Там була поліція, проводили якісь розслідування. Ну, тіло забрали, поїхали, ми лишилися, якби займатися, і прийшли займатися, і побачили дану ситуацію. Я от на відстані, якби дивлячись, то бачу, що проводилися якісь роботи, потім забрали тіло. Тіло жінки чи? Жінки, по-моєму, щось так образно. Жінки по-любому. Зі слів очевидців, нібито жінка перерізала собі горло канцелярським ножем, а згодом стрибнула у воду. Жінка дістала тіло у передню, суїцид. Бачив, жінка така років 40-40 плюс. Водолази підняли тіло, там ще залишки крові є. Ніж канцелярський знайшли попередньо, вона сама перерізала горло і в річку скочила. У
поліції повідомили, що на місці моторошного інциденту працювала слідчо-оперативна група. Всі обставини події з'ясовують. Події буде надано відповідну правову кваліфікацію. На Волині 49-річного перевізника, який є жителем Каменя-Каширського, підозрюють у незаконному переправленні через кордон 17 військовозобов'язаних. Про це 6 серпня повідомила прес-служба прокуратури Волинської області. За даними слідства, підприємець, який має ліцензію на здійснення міжнародних перевезень пасажирів, вносив неправдиві відомості про військовозобов'язаних чоловіків до інформаційної системи «Шлях» як про водіїв свого підприємства, що давало їм можливість виїхати України Євросоюзу. Акт у кримінальному провадженні про вчинення перевізником аналогічних злочинів у 2022 році уже перебуває на розгляді в суді. У Ковалі п'яний 34-річний чоловік жорстоко побив свого знайомого. Про це повідомила прокуратура Волинської області. Інцидент стався 3 серпня у квартирі в будинку на вулиці Незалежності. Нині потерпілий у важкому стані перебуває в лікарні. Зазначається, що суд обрав зловмиснику запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Російські нелюди продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. У ніч на 6 серпня росіяни атакували Україну балістичними і керованими авіаційними ракетами, а також дронами камікадзе. ППО збила 2 балістичні та 2 авіаційні ракети та 15 БПЛА. Зокрема, зафіксовані пошкодження у столиці, у багатоквартирному та офісному будинках, на АЗС, а також будинку лісника. Російські нелюди вранці 6 серпня завдали ракетного удару попередньо «Іскандером» по центральному району Харкова. Було пошкоджено будівлю поліклініки. У результаті російського удару постраждали 8 людей, серед них 8-місячна дитина. З-під завалів надзвичайники врятували 5 осіб. Також окупанти скинули вибухівку з дрона на Дніпровський район Херсона, в результаті чого постраждали 2 жінок 70 і 83 років. Також армія РФ скинула вибухівку з дрона по передмістю Херсона. У результаті атаки 6 людей постраждали. Це чоловіки 57, 53 та 36 років, а також жінки 68, 46 та 37 років. У Сумах також лунали вибухи. Окупанти атакували ракетами інфраструктуру Сумського району області. Попередньо без жертв. На місці працювали всі необхідні служби. Наслідки ворожого удару уточнюються. Одеській області двоє 39-річних іноземців везли у холодильнику з м'ясом 16 чоловіків призовного віку, які хотіли потрапити за кордон. За свої послуги кожен клієнт повинен був заплатити підприємцям від 6 тисяч до 8 тисяч доларів. Наразі слідчі повідомили порушникам про підозру, а суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 10 мільйонів гривень. А у Черкаській області обвалився пішохідний міст. Це сталося на одній із ділянок дороги Київ-Одеса. Через це рух трасою був ускладнений. Як повідомили у поліції, вантажівка в'їхала у пішохідний міст, а після цього він обвалився на проїжджу частину. Внаслідок інциденту довелося тимчасово перекрити рух автомобілів у напрямку Києва. У поліції повідомили, що патрульні забезпечували рух автівок у реверсному режимі. Міністерство охорони здоров'я України створить раду з контролю відновлення дитячої лікарні «Охматдит», яка контролюватиме процеси відбудови лікарні і забезпечить участь громадськості. Про це повідомила прес-служба Міністерства охорони здоров'я. У складі ради буде 15 людей, благодійники з найбільшими пожертвами, по одному представнику з Охматдиту та МОЗ, а також представники громадських об'єднань і професійних асоціацій. Представників ради затвердять у 2 етапи. У Запоріжжі на березі Дніпра знайшли 2 кістки мамонта – плечову та велику гомілкову. Рештки доісторичної тварини виявив місцевий житель Костянтин Неліпа, коли рівень води у річці був низький. Чоловік звернувся до фахівців, повідомляють у Національному заповіднику «Хортиця». Співробітники заповідника оглянули місце знахідки та підтвердили, що перед ними
кістки представника мамонтової фауни. Під час дослідження території поряд з цими кістками вчені знайшли лопатку, ймовірно, тієї ж тварини. Знахідки доставили до національного заповідника Хортиця для подальшого дослідження та консервації. І до новин світу. Росіяни в істериці та паніці заявили про прорив кордону. Вранці 6 серпня окупанти повідомили, що на кордоні України та Росії у Курській області триває бій. Мовляв, українські підрозділи прорвали кордон. Кажуть, що в область буцімто заїхали танки, артилерія, спецпризначенці, бронетехніка та навіть польові кухні. За словами росіян, вибухи лунають щохвилини. Зокрема, у населеному пункті Суджа розтрощені десятки будинків. Згодом у мережі опублікували відео з прольотом авіації у Курській області. Судячи з усього, навряд чи це були літаки окупантів. Тож, далі очікуємо більше позитивних деталей щодо подій на болотах. Угрупування Хезбола у вівторок здійснило удар двома безпілотниками по північній частині Ізраїлю. Як повідомляють у ЗМІ, інцидент стався у північному арабському місті Мазраа у Західній Галілеї. Бойовики Хезболи використали для атаки два безпілотники, один з яких був збитий ізраїльськими військовими. Внаслідок удару щонайменше шестеро людей були госпіталізовані. В армії оборони Ізраїлю Цахал заявили, що 6 серпня кілька невпізнаних об'єктів прилетіли з Лівану до Ізраїлю. Один із літаючих об'єктів було знищено. 5 серпня авіабаза Айн-Аль-Асад на заході Іраку, де розміщені військові сили Сполучених Штатів та інших країн, зазнала ракетного удару. Про це, як пише Главком, повідомляє Reuters. Внаслідок атаки поранені отримали щонайменше п'ятеро американських військових, один з яких зазнав серйозних травм. Відомості про кількість постраждалих можуть змінюватися. Персонал бази проводить оцінку збитків після атаки, заявив один із американських чиновників. Наразі невідомо, чи пов'язана ця атака з погрозами Ірану у відповідь на вбивства високопоставлених членів угрупувань «Хамас» минулого тижня. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 4011. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу Конкурент ТВ. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.